Вітаю. Час ранкових новин. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні не буде телевізійного ефіру в користувачів цифрового телебачення Т2 в Чортківському районі. З 9 до 18 години планують відключити передавачі на станції, розташовані в селі Горішня Вигнанка цього району. Це пов'язано з аварійно-відновлювальними заходами. Їх проводять працівники товариства з обмеженою відповідальністю. «Зеонбуд», повідомила виконувачка обов'язків гендиректора цього товариства Ірина Аляб'єва. Десять порушень пристроями трукам зафіксували патрульні поліцейські на ділянках дороги М-19 Чернівці, Коваль, Доманово, Тереблече, в Теребовлі, селищі Дружба та біля Копиченців. Обмеження швидкості на цих ділянках 50 км за годину. Водії перевищували швидкість від 70 до 93 км за годину. Як фіксували порушення та штрафували водіїв, дивіться далі. Це ділянка автомобільної дороги М-19 Доманово, Коваль, Чернівці, Тереблече у Теребовлі. Тут перебуває патрульна поліція. Вони фіксують перевищення швидкості радарами трукам. За дві години на цій ділянці інспектори зафіксували 5 порушень, розповіла поліцейська управління патрульної поліції в області Юлія Підгрушна. Водії, як які? Переважна більшість водіїв у нас гідні з порушенням, тож самі розуміють, що перевищили, і тут вже, як кажуть, нікуди не дінешся. Є перевищення, є воно зафіксоване вже в автоматичному режимі. Фіксує порушення інспектор патрульної поліції в області Ілля Старченко. За його словами, труками наразі єдині прилади, за допомогою яких поліція може штрафувати порушників, що перевищують швидкість. Поліцейський розповідає, як працює радар. Працює за допомогою лазеру, вимірює швидкість автомобілів. При русі ряду автомобілів він спрацьовує тільки на конкретний автомобіль, на який вказано, на який ми наводимо. І при перевищенні швидкості, відповідно від 70 км на годину, вже записується відео, яке ми потім можемо представити водію для ознайомлення з доказом. Ділянка дороги М-19 Чернівці, Коваль, Доманово, Тереблече у селі Дружба – це друга з трьох ділянок, де сьогодні фіксують швидкість. Перший порушник на цій ділянці рухався із швидкістю 70 км за годину, із дозволених – 50. Після перевірки документів водієві виписують штраф у 255 гривень, розповів інспектор Ілля Старченко. Водій Андрій на камеру відмовився називати своє прізвище. Я хочу констатувати, що наші можновладці повинні або написати закон нормально, або цей пристрій має бути дійсно в автоматичному режимі. На Тернопільщині працює три труками. Ними почергово вимірюватимуть швидкість на трасі М-19 Чернівці, Коваль, Доманово, Тереблече на різних ділянках, розповів інспектор Олександр Бурма. М-19 – це траса міжнародного значення. Траса М-19 є доволі насиченою по кількості транспортних засобів, які нею рухаються. На даній ділянці дороги багато населених пунктів, в яких водії повинні рухатися зі швидкістю 50 км на годину. А це вже інша ділянка дороги М-19 біля Копиченців. Тут за дві години зупинили через перевищення швидкості трьох водіїв. Андрій Мельник перевищив допустиму швидкість на 36 км. Я не оспорюю. А як так сталося? Ну, бачите, заговорювалися ти. Не оспорюю, що може бути. Житель Копиченців Антон Зубик розповідає, чому порушив правила дорожнього руху. На парк фабрику. Я просто не встигаю зараз. Прийшлося. Знаєте, що 50 кілометрів можна? Ну, звісно, що знаю. Ну, вже як вернуся додому, то скочу. На протязі 10 днів. Водії можуть сплатити штраф одразу на місці за допомогою терміналу або протягом 15 днів прийти до банку з постановою і чеком, розповідає інспектор патрульної поліції в Тернопільській області Олександр Бурма. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
В 11-й годині стартує футбольний турнір серед священиків Української греко-католицької церкви на футбольних стадіонах Тернопільського економічного університету. Сотня священиків зі всієї України змагатимуться за кубок імені блаженного священика Омеляна Ковча, повідомив отець Олег Харишин. Священик Української греко-католицької церкви капелан Омелян Ковч народився 20 серпня 1884 року у селі Космач Івано-Франківської області. У 1912 році працював місіонером серед українців-католиків у Югославії. Помер 25 березня 1944 року в німецькому концтаборі «Майданек». Це всі новини випуску. Наступний дивіться уже о 8-й годині.